Формадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку керівник центру громадської аналітики Вежа Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю. В ефірі «Слава Україні». Героям слава, вітаю вас, друзі. Давайте почнемо з акції протесту проти бездіяльності Організації Об'єднаних Націй. Це напередодні відбулося у Києві. Близько сотні людей протестували проти бездіяльності цієї організації. Вимагали визнати підрив російськими військами Каховської ГЕС воєнним злочином, що, власне, напевно, і буде колись. От, а от наше невдоволення цією міжнародною організацією, плюс президент вчора в своєму зверненні окремо відзначив Міжнародний комітет Червоного Хреста, який нічого не зробив для того, щоб хоч спробувати порятувати людей на тимчасово окупованій території. Наші там бути не можуть, нібито мали би рятувати міжнародні організації, принаймні щось хотіти робити, але цього теж не сталося. Давайте це обговоримо. Дійсно, проблема дуже велика, і найбільше болить там те, що саме ці потужні організації, сюди можна віднести до цього числа ще одну Amnesty International, яка минулого року, пригадуєте, розповідала про те, що ми використовуємо цивільну інфраструктуру для військових, і саме тому росіяни вимушені нас обстрілювати по цивільній інфраструктурі, бо вони, мовляв, в такий спосіб знищують нас. Ну, мовляв, таке виправдання. Це скандал був дуже великий. Сьогодні історія десь схожа, і те, що Радбез ООН і Організація Об'єднаних Націй пожинає ці плоди, коли фактично можна брехню подавати як за правду, вони є очевидними. Бо після підриву Каховської дамби відразу було звернення від Росії до Радбез ООН по скликання позачергового засідання. Ну, звісно, що тут, як говорить Кулеба, дуже вірно, він влучно сказав, буквально вчора давав коментар з цього приводу і емоційний, я чисто в частині підтримую позицію, що як це може бути, коли світ абсолютно нормально бажає, коли ми говоримо правду, Росія говорить брехню, то ми повинні доводити те, що Росія говорить брехню. І всі ці історії, і вже фактично, як на мене, історія із підривом дамби росіянами, вона вказує на те, що ці міжнародні інституції просто-напросто себе вижили. І вони повинні бути кардинально реформовані. Що стосується, до прикладу, Червоного Хреста, то тут історія взагалі дуже цікава, тому що український Червоний Хрест, тобто філія Червоного Хреста в Україні, вона фактично відмежувалася від міжнародної організації, долучився до допомоги, вони в перший же день розмістили відповідне повідомлення про те, що вони будуть брати активну участь у наданні допомоги тим, хто постраждав у Херсоні від повені. Але сама міжнародна організація проявила інфантильність. І згадаємо історію таку саму із Червоним Хрестом, коли вони ручкалися ще з Лавровим на початку широкомасштабного вторгнення. Звісно, зараз вони це подають під соусом, мовляв, дуже мають бути нейтральними, аби не замаратися в політику. І оця дискусія навіть, яка виникла стосовно того зараз у суспільстві, в світовому, не лише в українському також вона є, чи підривали росіяни дамбу, я вважаю, що це якраз наслідком такої безвідповідальної політики цих міжнародних організацій, і ООН, і Червоного Хреста. Бо якби вони були більш рішучими в оцінках дій росіян, які, ще раз наголошую, нас вбивають, ви дуже слушно згадали в попередній півгодині ефіру про методички, де написано, що українців мають знищувати за національною ознакою. Це є фактично акти геноциду. Ми про це говоримо, до прикладу, ще з першого дня широкомасштабного вторгнення, і вже тоді були дуже чітко прослідковані наративи про те, що росіяни йдуть не просто там завоювати територію, вони йдуть вбивати українців, як то робив свого часу Гітлер, знищуючи єврейську націю. Зараз фактично росіяни роблять те саме. І підрив Каховської дамби – це якраз і є актом геноциду українського народу. Не просто екоциду, а і геноциду в тому числі. Тому що для них байдуже, що проживають українці на підконтрольній їм поки що територіям, вони не надавали ніякої допомоги. І те, що саме ці організації виявилися такими інфантильними, ну це просто очікувано. Звісно, багато хто з нас не сподівався, що і в цій ситуації і керівництво ООН, і Червоного Хреста проявлять себе так, як проявляли раніше. Але, на жаль, так.
Ну, слухайте, знову ж таки, ще одна історія, яку, напевно, треба буде піднімати на дуже високий рівень. Да? Зараз згадаємо, що Тімоті Снайдер, професор Єльського університету, напередодні, ну, по суті, я це вважаю, що він змушений був отак на пальцях, як 2 плюс 2 дорівнює 4. Чому 4? Беремо палички, рахуємо, ось 2 палички, ось ще 2 палички. І він написав про 10 пунктів, як треба журналістам, журналістам міжнародних видань писати про оцю трагедію на Каховській дамбі, про вибух, про підрив росіянами греблі Каховської ГЕС. І він якраз і зазначає на тому, що ні, не буває, значить, двох однакових сторін, коли Росія контролює цю дамбу, коли російська армія збирається відступати. І ось вам історичний контекст, як Сталін чи радянська влада підривали Дніпро ГЕС, коли відступали, як гітлерівці затоплювали берлінське метро, коли відступали, щоб, типу, ускладнити просування союзницьких військ. От кому це вигідно, як про це говорити? Але напередодні ще одна історія сталася. Це така, знаєте, от для мене це таке дивне і незрозуміле. Да? Було повідомлення, що в Хургаді якийсь російський турист плавав, звісно, з порушенням правил перебування у воді, його з'їла акула, і найбільша кількість мемів про це, що акула і русський нібито звинувачують одне одного у конфлікті на морі. Розуміємо, що коли ми постимо отакі мемасики, да, українці виглядають як такі кровожерливі істоти, тому що ну це був точно якийсь турист. Та, але з іншого боку, як інакше показати світові, що ось вам, будь ласка, а можливо треба спитати думку акули, чи може він її покусав, чи може якось інакше було, а може не все так однозначно. Що ви про це думаєте? Ну так, от коли вчора лунала теза, що акула більш рішучіша, ніж Організація Об'єднаних Націй, то це абсолютно справедливе порівняння, і тут заперечити складно. Я, ну дійсно, кадри, коли дивишся цієї трагедії, яка сталася в Хургаді, ну вони неприємні. Нормальна людина споглядати там і плескати в долоні, що це було, мовляв, окей, так має бути, робити цього не буде. Але українці говорять не про факт того, що саме акула з'їла росіянина, а про факт того, що світова спільнота, вона, на жаль, менш рішуча по відношенню до росіян, які вбивають українців, ніж та сама акула до росіянина. Це просто тотожне порівняння, воно ніяким чином не означає, що ми дійсно такі кровожерливі. Але є один такий суттєвий нюанс. Оскільки Росія себе поводить доволі неадекватно на міжнародній арені, і міжнародна спільнота, чому толерує, а це абсолютно є очевидним, то відповідно у нас виникає і така реакція, коли ми будемо чинити опір у будь-який можливий спосіб, в тому числі використовуючи такі непристойні інколи, як видається, на перший погляд речі. Бо от я скажу відверто зі аналізу своєї аудиторії, коли розповідав і в своїх соціальних мережах про історію з можливою евакуацією росіян із Білоцької Народної Республіки, перепрошую, з Білоцької області, нема там Народної Республіки, ми ж не сепаратисти, врешті-решт, так? Але із Білоцької області до України, то українці дуже обурливо реагують на таку пропозицію. До речі, вона зараз обговорюється на рівні саме Легіону Свободи Росії та Збройних сил України, керівництва ЗСУ, тобто керівництва країни. І такий варіант не виключають. Але ми не сприймаємо абсолютно речі, коли ми можемо там допомагати навіть росіянам, які страждають від путінського режиму. Чому? Тому що путінський режим, пропагуючи насильство над українцями, і в тому числі, коли росіяни толерують путінському режиму, ми це ототожнюємо. Ми не говоримо, що відповідальність, наприклад, за цю війну проти України лежить виключно на Путіну. Вона лежить на режимі, який підтримує російське населення. І направду так, коли читаєш і коментарі, і багато повідомлень, спілкуюся з родичами, що з перших днів широкомасштабного вторгнення, та навіть яке там, 14-го року, я з власного досвіду скажу, то вони дуже активно підтримували те, що українці – це бендерівці, що українці – це нацисти. Тобто розуміння там або намагання зрозуміти, що відбувається в Україні, взагалі нікого нема. І так само вони діють, думають до цього дня, дуже багато хто з них, я не говорю, що абсолютно всі, але дуже багато з них, що Путін правильно робить те, що проводить цю так звану спецвоєнну операцію. Те саме воно ретранслюється і на світ. Якщо брати соціологічне дослідження, яке проводилося минулого тижня в країнах Східної Європи, то там ситуація також невтішна. Дуже багато мешканців країн, як, наприклад, Болгарія, Словаччина, так вони в більшості не вірять в те, що це Росія напала на Україну.
Чому? Тому що інформаційний простір там закритий. І, на жаль, коли ми можемо обурювати в себе правду, то світ не знає цю правду. І це також дуже величезна проблема. Тому і Організація Об'єднаних Націй, ну, мабуть, не хоче просто засучувати рукава дуже високо і проводити роботу із громадськістю міст країн відповідних, які ще не розуміють, що відбувається, поширювати правдиву інформацію про Україну. Бо це для них складно, це не просто. Це не просто, але все ж таки деякі зміни відбулися. Ну, по-перше, мене справді потішив твіт Грети Тунберг, яка чітко пише, що це Росія винна, та до неї все ж таки досі, напевно, прислухаються, як до такої світового рівня екоактивістки. Міністерство закордонних справ Ізраїлю, точніше, міністр сам заявив, що відповідальність лежить на росіянах. Американська влада сказала, що відповідальність лежить на росіянах. Тобто поступово це починає доходити, особливо оцей екоцидний теракт, яким є знищення греблі Каховської ГЕС, до якихось, ну, таких миролюбних пацифійських організацій починає доходити. Ні, Павло, я тут з вами не погоджуся в одній такій простій дефініції. Справа в тому, що ми говоримо, що відповідальність за зруйновану дамбу лежить за теракт, лежить на Росії. І коли ми будемо говорити, що Росія підірвала дамбу, то це абсолютно різні речі. Коли ми говоримо, що Росія підірвала дамбу, то ні в кого не виникає сумніву про те, що необхідно, що немає необхідності, перепрошую, проводити якісь додаткові розслідування стосовно того, чи зібрані докази, чи є докази, чи це справді росіяни підірвали і таке інше, чув хто, ще не чув, було відео чи не було відео вибуху. Ми проводимо дискусію в іншу площину. Ми допускаємо момент того, що це могло бути не підрив, а щось інше. Ну, ці частини мене подивували, наприклад, окремі російські ютуб-блогери, які розповідали про те, що це відбулося внаслідок гідротиску на дамбу, і вона не витримала такого напору води через те, що вона не обслуговувалася. Ну, зокрема, російський блогер Майк Накі це розповідав дуже розлово в своєму інтерв'ю, а потім це ретранслював у себе на ютуб-каналі телеканал «Прямий». То оце вже зразу і виникає ця дискусія. Значить, що підриву не було, просто росіяни не обслуговували цю дамбу, так? А чому це виникло? А, це виникло тому, що Росія це контролює, тому що війна розпочалася. А тепер згадаємо історію про ракетами, які палали на території Польщі і Білорусі, і Молдови в тому числі. Також розповідали, це ж українська ракета впала, це ж не російська. А чому? Тому що Росія винна. Зараз мені, звісно, скажуть, так то ж дійсно українська ракета. Друзі, зараз питання не важливо. Те, як ми артикулюємо речі, так ми будемо воювати про Росію. Бо якщо ми будемо говорити, ну що це через недбалість військових сталася аварія на Каховській ГЕС, і тут взагалі там і Путін навіть не винний, бо зараз з'являється в російських пабліках такі повідомлення, що Путін, мовляв, ну не знав він про це. Ну, я прошу, коли ми ставимо під сумнів саме те, що це відбулося в результаті свідомих чи несвідомих дій, виступаючи тут як дуже великими гуманістами, ми в такий спосіб виправдовуємо цю війну. Оце моя позиція. Я хотів би, щоб ми так не ставили питання. Чітко треба артикулювати, що дамбу підірвала Росія. І тут крапка, ніякої дискусії не може бути. Бо тоді ця дискусія переноситься в стіни Радбез ООН, Амнесті Інтернешнл, яка мовчить, Червоний Хрест, який ніяк не визначився, Ердоган, який телефонує Зеленському, а потім Путіну, і каже, давайте створимо комісію з розслідування нещасного випадку на нещасно, да, якогось випадку, на звичайної ситуації на Каховській ГЕС, куди включимо Росію і Україну. Ну, друзі, ну це вже ідіотизм вищого ґатунку. Якого дідька Росія буде розслідувати якісь речі, які вона вчиняє на території України і постійно нам бреше. Тим паче, треба нагадати, що в перші ж хвилини після того, як відбувся підрив Каховської ГЕС, з'явилися повідомлення від воєнкорів російських і військових, відео записані, що це вони зірвали цю дамбу. Принаймні, вони її змінували як мінімум ще з осені минулого року. Ця інформація була публічно озвучена, про це всі знали. Тому, коли там Грета Тунбергер розповідає, що це Росія винна, або хтось із міністрів закордонних справ там Ізраїлю, чи ще хтось розповідає, що відповідальність лежить на Росії, я хотів би іншу, щоб вони говорили. Просто і чітко, два слова. Підірвала Росія. Більше нічого не треба. Тоді знімає будь-яку дискусію стосовно того, хто винний в цій історії. Зрозуміло, тому що інакше ми наштовхуємося на ситуацію, яку, на жаль, підзабули трошечки, але після теракту в Оленівці, коли окупанти фугасами, по суті, ну це ж розповідали очевидці, які там сиділи тоді, які були в полоні, які потім, ну принаймні двоє з них були тут у мене в студії, значить, це були фугаси, це закладено завчасно, потім була створена при ООН якась нібито комісія,
А потім навіть комісію цю тишком-нишком ліквідували, тому що ну ніякого розслідування там бути не могло. Ні до якої Оленівки міжнародних експертів не допустили. Ну і по суті таких речей, напевно, нам не треба, щоб отак відбувалось так зване розслідування. Ну і тепер ще одне. Співрозмовники Головного управління розвідки, і це матеріал «Української правди», кажуть, що тепер держава-агресор готується вчинити ще один теракт, і цього разу на своїй території, щоб далі звинуватити Україну. А чому їм що, мало звинувачень у воєнних злочинах, які вже розслідуються, уже принаймні по двох статтях? Є справи в Міжнародному кримінальному суді, є справи в Міжнародному суді ООН про запобігання ксенофобії, точніше расизму, всіх форм расизму, расової ненависті, якщо дослівно сказати. Там інші справи про воєнні злочини, уже, значить, проти Путіна є справа за депортацію українських дітей. От їм треба ще щось? Їм мало статей? Я думаю, що вони просто дотискують історії, тим паче підрив Каховської дамби дійсно показав, що вони інформаційно можуть вигравати. Тому що в перші два дні ми програли інформаційне поле, програємо його донині. Звісно, я вам дуже дякую, що зараз маю нагоду говорити просто те, як треба було б говорити. Це моє, ще раз говорю, стільки переконання. І я думаю, що українці, які зараз за мною слідкують, навряд чи будуть мені там суперечити. Хоча є й ті, що яких там добиває, наприклад, сигнал, коли, ну, до прикладу, вчора навіть деяких там із моїх знайомих ставили під сумнів. А чи дійсно Кулеба говорить правильно, коли каже, що це був підрив? Побачите, де ж там кажуть і в Організації Об'єднаних Націй, і в інших організаціях, що це може бути і не підрив. Навіть так ставили питання. Гоніть такі думки подалі. Тепер стосовно чергового теракту, який росіяни планують влаштувати на території, саме своїй території російській, це підрив газопроводу, який забезпечує постачання газу від Росії до Європейського Союзу. Ціль абсолютно очевидна. Мовляв, дивіться, ми ж вам розповідали, що українці можуть підірвати самі себе. Вони самі себе обстрілюють, як дивіться, ще вони коли сприяють заходу Легіону Свободи та Руського добровольчого корпусу Білоруської області, вони тут ще влаштували теракт на об'єкті інфраструктурному, і тепер ви не отримуєте газу. Такі вони у вас партнери. Все, отак буде побудована дискусія, чому ви надаєте їм допомогу. Зараз Росія переслідує головну мету, щоб Україні не надавали військову допомогу наші партнери. Якщо вони доведуть, що ми, наприклад, використовуємо цю військову зброю з метою знищення власного населення, влаштування терористичних актів, провокацій, таке інше. Це абсолютно буде зміщувати акценти. І таку дискусію вони, на жаль, для нас запустили. Ми скільки завгодно можемо говорити, що повна маячня ініціювання Росією, саме питання підриву Каховської ГЕС в Радбезі ООН Росією. Вони так само звернулися до Міжнародного кримінального суду і зробили до нас позов, що це, мовляв, ми самі себе підірвали, і суд прийняв цей позов, наскільки я знаю. Ну, вибачте, це вже ідіотизм. І вони в такий спосіб будуть доводити світу, що українці, дивіться, які вони, шовіністи, коли сміються з того, що акула з'їла росіянина, їм нічого давати не можна, тому що вони справді нацисти, бандерівці і таке інше. Ось що зараз відбувається. Я абсолютно не виключаю, що вони влаштують такий теракт і будуть розповідати, що то робили ми. Оце вони саме для цього роблять. Бо навіть історія з тим, що вони підірвали Каховську ГЕС, вона співпала дуже дивним чином з активізацією воєнних дій на Запорізькому напрямку. Про що, власне, говорить і Генеральний штаб Збройних сил України. Навіть сьогодні, ще в раніше зведення, говорить про те, що на 40, більш ніж 40 напрямках тривають активні бойові зіткнення. Це офіційне повідомлення Генштабу. Хоча, звісно, ніхто ж ні про який контрнаступ оголошувати не буде. Оголошують самі росіяни про нього. І під таким соусом вони, підриваючи дамбу, і, до речі, це ж не перший факт такого підриву дамбу, друзі. Ми просто активно не обговорювали те, що вони вдавалися до підриву таких споруд і в інших регіонах Донецької та Луганської областей, де велися активні бойові дії ще навіть в минулому році. Хто спілкується з військовими, той знає, що вони таке робили. Тобто тут абсолютно не нове, і це їх абсолютно лягає в їхню концепцію. Наступний терористичний акт, я не виключаю, що саме може бути таким. І коли Пригожин, не дуже хотілося б його згадувати, але все-таки скажу, говорить про те, що він не виключає, що Путін застосує тактичну ядерну зброю по своїй же території, то цього також виключати не можна. Прикольно, коли злочинець анонсує, значить, використання зброї масового знищення на своїй території. Яка країна такі коментатори?
Павле, яка країна, такі коментатори, перепрошую. Ну так, і на фоні цього ми маємо ще розуміти, що Лукашенко, значить, знову каже, що ні, треба сідати за стіл переговорів, ні, значить, у нас має бути мир, значить, і це я, каже, 100% знаю більше, ніж хто-небудь, і Путін, типу, хоче миру. Оці всі заговорювання, на жаль, ми теж маємо їх враховувати. Дякую вам за розмову, з нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.